Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і наразі з вами прес-центр, я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про ДНУ вікенд. Студенти ДНУ імені Олеся Гончара запрошують абітурієнтів на пікнік. В прес-конференції беруть участь Олександр Кузенков, заступник декана факультету прикладної математики ДНУ імені Олеся Гончара, один із ініціаторів ДНУ вікенду, а також студенти і співініціатори заходу – це Олександр Олешко та Олеся Савченко. Ну, перше слово, мабуть, вам, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як взагалі виникла така ідея, як ви долучилися до студентської ідеї цієї? Дякую, Руслано. По-перше, я хочу привітати всіх абітурієнтів, а точніше майбутніх студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Цьогоріч студенти виступили з ініціативою про те, що такі речі, як реєстрація кабінетів вступника, подача заяв на місця бюджетного фінансування можуть проходити не тільки в приймальній комісії, бо там облаштовано всі необхідні для цього умови, але й у такій лаунж-зоні перлини нашого університету, ботанічному саду. Минулої суботи, 10 липня, ми організували перший пробний такий вікенд. Він викликав дуже велику зацікавленість від абітурієнтів, бо ми створили всі умови для того, щоб вони, реєструючи кабінети, змогли відпочити, познайомитись, побачити всі переваги навчання в Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара, познайомитись із студентами, щоб вони поспілкувалися з тими, хто здобуває вищу освіту, і дізнались і про особливості навчання, і про певне закулісся студентського життя. Ну, тепер щодо організаційних моментів, розкажіть, будь ласка, Олександре, Олесю, як це буде проходити цього тижня, що чекає ваших гостей, і, власне, для чого ви придумали цей захід? От як ви десь у когось цю ідею запозичили, чи самі до цього додумались? Ну, цього року адміністрація університету дослухалась до студентів, бо я, наприклад, тільки закінчила перший курс філологічного факультету, факультет української іноземної філології та мистецтвознавства. І я пам'ятаю себе ще абітурієнткою, як я відчувала все цей процес. І зараз ми вирішили, що, як вже сказав Олександр, дуже доречно використати саме ботанічний сад, бо все-таки стіни університету вони вимагають якогось такого невеличкого офіціозу і якихось правильних речей. Ботанічний сад більш комфортна зона і для студентів, і для абітурієнтів. Таким чином ми можемо ближче познайомитись і розказати, от, чесно-чесно, студентам і абітурієнтам, як нам вчиться, що їх чекає далі, які перспективи працевлаштування, як взагалі влаштуватись в університеті, як це все працює, куди до кого звертатись і як, в принципі, тут жити. Скажіть, от якщо говорити про перші підсумки, да, про першу зустріч, скільки приблизно було людей і які найбільше якими були найчастіші запитання від потенціальних студентів? Ну, було не так багато людей, як нам хотілося б, але вже на цю суботу у багатьох студентів є плани завітати до нас і у багатьох абітурієнтів, що дуже радує. Найчастішими запитаннями були саме питання про працевлаштування, як далі, куди далі, і ми були дуже раді проконсультувати їх в цьому моменті. І також дуже часто питали саме про викладачів, про те, чи комфортно навчатись, чи дають необхідні знання. І, звичайно, ми могли повністю відповісти на ці питання. І слава Богу. Олександр, розкажіть, будь ласка, що, куди йти, у котрій годині, тобто куди можуть піти ваші майбутні студенти? Коли це буде відбуватися і у котрій годині? Я продовжу питання, яке ви задали до Олесі, адже воно було не повністю відкрите. По-перше, було приблизно десь 100 абітурієнтів на нашому заході. Ми вважаємо, що ми також чекаємо ще на цю суботу. Вважаємо, що кількість абітурієнтів буде більше. Взагалі-то ця ідея є оригінальною. Вона ні в кого не була запозичена.
Взагалі-то ця ідея – це колаборація студентів та абітурієнтів, щоб кожен абітурієнт змог зрозуміти, як це бути студентом на один день. Взагалі-то задавати питання студентів щодо їх, як вони проводять свій час, як вони працюють, як вони влаштовуються на цю роботу. Що вони роблять взагалі в університеті? Адже я пам'ятаю, коли я у свої ще шкільні часи я нічого не розумів з університету. Для мене це було щось нове, та взагалі-то відповідати на такі прості питання для них це вирішує майже все. Ось наступний наш крок – це проведення у цю суботу цього ДНУ «Вікенд». Він також буде у ботанічному саду. Ми чекаємо на всіх. У котрій годині приходите? Скільки це буде тривати? Ми розпочинаємо о 10-й годині ранку. Вхід до ботанічного саду з проспекту Гагаріна, тобто це центральний вхід, щоб ніхто не заблукав, коли до нас будуть їхати. Ми розпочинаємо о 10-й і плануємо закритись о 15-й годині. Але зацікавленість абітурієнтів при спілкуванні саме із студентами така, що ми будемо трошки затримуватись і будемо працювати до останнього абітурієнта. Скажіть, будь ласка, от, пане Олександре, розпочалася вступна кампанія, якщо враховувати той факт, що ДНУ імені Олеся Гончара війшов до рейтингу кращих альма-матер України і першим став серед вищих навчальних закладів Дніпропетровської області. Як це позначилося на вступній кампанії, що можете сказати про перші її дні? Це дуже цікаве питання, Руслана, дуже вам дякую. Справа в тому, що вчора, 14 липня, був перший день подачі заявок. Лише за перший день такої подачі Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара отримав близько 3,5 тисяч заявок на навчання як за кошти державного замовлення, так і за кошти фізичних та або юридичних осіб. Це набагато більше, ніж було минулого року. Ми прослідковуємо тенденцію і розуміємо, що зацікавленість абітурієнтів цього року набагато більша. Цьому, я так думаю, сприяло і проведення ДНУ-фесту, який відбувся місяць тому, і ДНУ-сіті в рамках Дніпро Education City, який був 2 тижні тому в парку Шевченка. Дуже багато абітурієнтів і їх батьків завітали на цей захід. Тому ось такі результати, вони нас дуже радують. І все це навіть на фоні того, що загальна кількість вступників цього року зменшується. Тобто ми ж розуміємо статистику, що випускається зі шкіл трошки менше, ніж в минулому році. Тому таке зростання нас дуже радує. Які були от минулого року найбільш затребуваними факультети, які спеціальності? На сьогодні дуже популярними залишаються спеціальності IT-галузі, це 12-та галузь наук, це економічні спеціальності, це правничі спеціальності. І це дуже чітко відслідковується по правилам і умовам вступу, тому що на ті спеціальності, на які є дуже великий попит, на них встановлюються додаткові обмеження. Як, наприклад, для вступу на місця державного замовлення мінімальний конкурсний бал має бути 125, так, наприклад, спеціальність право він має бути 140, тобто там, де є дуже великий конкурс, де дуже багато абітурієнтів хочуть навчатись, навіть незважаючи на те, що вартість навчання цьогоріч зросла в порівнянні з минулим роком. Скажіть, будь ласка, от чи плануєте ви повторювати ДНУ вікенд і до якого числа буде продовжена вступна кампанія, коли вона закінчиться в ДНУ? Руслано, вступна кампанія, вона включає в себе дуже багато питань, починаючи від вступу до бакалавріату, про який ми зараз говоримо, тобто звичайних школярів, які закінчили середні загальноосвітні школи, вступ на базі диплому молодшого спеціаліста, тобто випускники технікумів і коледжів, вступ магістрів. Вона буде продовжуватись до кінця серпня місяця. Але стосовно вступу на перший курс на базі повної загальної середньої освіти, з 14 по 24 липня будуть
подані заявки. Потім ми маємо почекати кілька днів для того, щоб отримати списки рекомендованих на місця бюджетного фінансування. І після цього укладати контракти з тими, хто, на жаль, не пройде на бюджетні місця, але зможе навчатися в нашому університеті за власні кошти. У нас є спеціальності, на які відповідно до постанови Кабінету міністрів збільшена вартість, але при цьому залишається достатня кількість спеціальностей з високими, середніми прохідними балами, на які студенти можуть укласти контракт мінімальною вартістю від 13 тисяч гривень на рік. При цьому наш університет завжди відкритий до абітурієнтів, і є варіанти, коли абітурієнт оплачує посеместрово або навіть окремі прецеденти, коли дозволяється оплачувати помісячно. От до вас питання, як співорганізаторів. Це буде останній, чи залежить від обставин, як ще будете, скільки запрошувати абітурієнтів? А в цьому році це, мабуть, буде все-таки останній захід, бо і до того ми вже працювали з абітурієнтами, і зараз, і тому ми ще раз запрошуємо всіх абітурієнтів до нас. Дуже хочемо з вами поділитись своїми знаннями, емоціями, враженнями і привітати в нашій дружній родині. Ну що ж, дякую. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були Олександр Кузенков, ініціатор ДНУ «Вікенд», а також заступник декана факультету прикладної математики ДНУ імені Олеся Гончара. І, власне, співініціатори ДНУ «Вікенду» – це студенти Олександр Олешко та Олеся Савченко. Говорили про те, що цими вихідними в ДНУ відбудеться ДНУ «Вікенд», студенти запрошують абітурієнтів на пікнік. Долучайтесь до відкритого, побачимось, хай щастить!